Це 35-річний Юрій Левчун із Києва. 3 роки тому він відрікся від мрії мати дружину та дітей, прийняв чернецтво і взяв собі нове ім'я Пахомій. З тих пір чоловік живе у греко-католицькому монастирі. Усе своє дитинство він поневірявся по інтернатах, голодував та терпів знущання однолітків. На весь цей жах Юрія прирекла рідна матір. Адже на 4-й день його життя, ще у пологовому будинку, вона відмовилась від нього. Юрій, сидочок, прости мене. Мамо, я люблю вас. Мамо, я люблю вас. Я дякую, що ви родили мене. Я знаю, все добре. Все. Ти був Бог. Півроку назад ми з групою їздили у ліцейну поїздку, і ми навідались до Гощівського монастиря. Тут ми мали можливість порозмовляти з діяконом Пахомієм. Він повідав нам часткову історію про те, як він шукав свою маму, і ми зрозуміли, що в нього справді цікаве життя, і воно захоплювало нас всіх. Після цього я переглянув сюжет на СТБ про те, як він шукав маму. Але в сюжеті в основному розмовляли інші люди. А саме зараз ми зможемо почути історію Пахомія з його уст. Ну що, друзі, слава навіки, вітаю вас. Кажу, що для мене, як християнина, дуже мені подобається привітання Христос Воскрес. Чому? Бо, направду, є люди, які навіть не вірять в Бога і кажуть, бо істину воскрес. От є цей момент, так? Щоб дати відповідь по відношенню цієї історії, як це відбулося, так, як це сталося, чому це сталося. Це собі завжди, як для віруючої людини, завжди треба зрозуміти, хто для тебе Бог. Це дуже важливо, так? Хто ти є для Бога, так? Як знову, як віруюча людина, так? І тоді ти по-інакшому сприймаєш цей весь світ, який тобі часто пропагує не те, що потрібно, так? Я, коли навчався в інтернаті, то часто задавав собі питання, чому? Чому це відбувається, чому люди, чому мене мама лишила, когось не лишила, так? І коли ти дивиш якісь фільми, дивиш якісь мультики, так? Ти на основі цих фільмів, того мультика якось, ти починаєш створювати свій світ, наприклад, так? І знову кажу, я християнин, і коли християнин читає Біблію, дивиться християнські фільми, він тоді будує також свій світ, духовний світ на основі Біблії, так? І коли я дивлюся якісь там серіали, ще в школі навчався, так? То тоді часто задаю питання, чому? Чому мене мама лишила на основі якихось фільмів, так? Думав, наприклад, певно, вона була молодою, і так сталося, що, певно, сталося не те, що мав, не те, що мало статися, і вона, певно, думає мене віддати в дідом. Наприклад, потім думав, може, я був лишній в сім'ї, так, і вона тоді мене залишає, може, вони разом цю справу узгодили з батьком. Завжди думав по-інакшому, ну, як собі думав, так. Але, дякую Богу, 3 роки тому якраз я собі дізнався правду. Правду для себе, так, правду для свого вічного спасіння, як то кажуть, так? І коли я навчався в школі, я задав це питання, чому, так? Я пам'ятаю, навіть коли приїжджали якісь інші батьки, люди, то я завжди питався, може, ви моя мама? Може, ви приїхали за мною? Такі були моменти, так? І коли я закінчував школу, я тоді дуже хотів бути священником, що навчаюся в школі. І після того пробував я шукати своїх батьків після школи, так? І я після школи отримав свою особову справу, і тій справі була якраз адреса, по якій я поїхав шукати батьків. Ну, це, що я говорив якраз в тій передачі, так? І все одно задавав питання, чому? Чому я не можу так швидко знайти батьків? І коли мені виповнилося тих 35 років мого життя, я тепер зрозумів, чому Бог не хотів, щоб я знайшов швидше. Чому Бог шукав такі, що давав мені такі обставини, щоб я не знаходив батьків своїх швидше? Чому я не був готовий? Ми, християни, не тільки християни, ми часто люди хочемо вже і зараз. А Бог для нас, як віруючих, Він знає, коли, навіщо і для чого. Так? І дійсно, я собі це для себе зрозумів, що Бог мене готував до цього духовної зустрічі з батьками, щоб не впасти духом, щоб не здатися на навіть ті передачі. І коли я в Києві служив, то мій отець якраз каже, отець Рафаїль каже, Пахомій, може би ви займалися з подружніми парами? Каже, так, я готовий. І я тоді, коли одна молода пара, коли майже рік з половиною вже там ті курси веду для них, для цієї молоді,
Я кажу, народжуйся, не робіть аборти. Я кажу, ну якщо в сім'ї хтось вас народив, ну десь, як то кажуть, не хочеш цієї дитини, так? Ти, тато, не хочеш. Мамо, народи і віддай в дідом. Так як моя мама це зробила, бо я ж не знав правду, так? І направду Боже провідні так веде, що одна молода пара мені каже, ми працюємо на каналі СТБ. І можемо вам допомогти знайти батьків. Вони за 3 дні знаходять батьків. За 3 дні. І а чому? Бо я спочатку здивувався, як вони так швидко знайшли, але потім розумію, що зараз тепер засоби масової інформації мають більші можливості, ніж колись, бо тепер більше дозволено їм, так? І журналістам. І я все-таки погоджуюся, мені потім пропонують піти на цю передачу. І я погоджуюся тільки з одною ціллю. З ціллю, щоб навчити нас любити. Навчити любити не як ми хочемо, не як батьки наші хочуть, не як наші друзі хочуть, а як наш Господь хоче. А любов Божа – це є упрощення. Любов Божа – це є в шансі, шанс людині дати. Так? Бо ми часто готові, все, вже цієї людини нічого не буде, то все, вона пропаща. Навіть одного разу, коли Ісус з'являвся в святій Фаустині, який сказав намалювати цю ікону Божого милосердя, то він каже, навіть якщо про когось, люди думають, що це вже духовний труп, наприклад, про когось, щоб він все. Він каже, не так є в моїх очах. Поки людина живе, вона має шанс прийняти моє милосердя. Вона має шанс прийняти, повірити в мене. Вона має шанс зустріти мене, так? Дозволити мені обійняти. Так? Тобто до кінця нашого життя. І так дійсно Боже провидіння веде, що все-таки я йду на цю передачу. Йду на цю передачу для того, щоб, знову нагадую, дати зрозуміти, важливо що? Прощати. Але не зможемо ми прощати, християни. Не зможемо, якщо ми особисто не зустрінемо живого Бога. Через, ну, для нас, як віруючих, через Біблію. Казали Любомири Гузера, питали, чи можна зустріти Бога не тільки в християнка? Так, можна. Але коли ти його зустрічаєш в цьому світі, попробуй з ним зустрітися і через християнство. Почай пізнавати. Є в мене друзі, які, наприклад, в соціальних мережах, навіть в Інстаграмі, коли ти говориш про Бога, то один хлопець сказав, від сьогодні мені цікаво, що таке християнство. Людина почекає, для тебе шукає відповідь. Так? Тому знову, щоб зустріти Бога через тишу, через зустріч, через церкву, навіть через особисті відносини, десь Бог шукає канали, щоб зустрітися з людиною. Та? Коли ти Бога зустрічаєш, коли зустрічаєш Його любов, та? Бо Він є любов, каже апостол Йоанн. Та? Коли ти Його зустрічаєш, ти починаєш тоді пробачати собі, ти починаєш пробачати ближньому, ти починаєш пробачати ворогові. А що означає простити ворогові? Що означає любити ворога, каже Любомир Гузар? Це означає бажати ближньому добра. Не зла. Часто є люди, які кажуть, та, що він пішов до пекла. Та, щоб його всі чорти там забрали до ікон, ну так, десь жартома одночасно, але десь хтось боляче це говорить. Та? Тобто, вмійте знову побажати ближньому вічного життя. Бо всі ми, багато християн хочуть до неба. Так? І багато є людей, які навіть не вірять в Бога, але все одно десь пробуй. Але я хочу, щоб там було краще мені. Тобто думай про це краще, але це краще вже починається тут, каже Любомир Гузар, так? У цьому прощенні собі, у цьому прощенні батькам, прощенні дітям своїм, так? Прощення однокласнику своєму. Так? Це дуже важливо. Навіть вчора я дивився, ну десь в новинах показали, як одна дівчинка 10 класу почала бити одного хлопчика в 9 класі в коридорі. І коли вона били його в живіт, він терпів. Потім вона далі б'є. І він не витримав, почав її бити. Але що мене болить найбільше, те, що ми не вміємо зупинитися. Ми готові знищити один одного. Я часто кажу, якби не було заповіді «не вбий», і це правда, ми б багатьох знищили. Тому є цей закон «не вбий», так? Є ця заповідь «не Боже, не вбий», себе не вбий духовно, не вбий себе тілесно і не вбий ближнього. Якби Бог цей заповідь не вбив, я завжди кажу, батьки би вже побивали своїх дітей. Діти чи студенти побивали би вчителі вже свої, вчителі би також би побивали, ну деякі, я не говорю. Так? Тобто це є проблема цього прощення, це проблема цієї любові. Чому? Бо ми часто не зустрічаємо Бога, не маємо контакту з нами, це є проблема нашого ж християнського життя. І тому, коли я був на тій передачі, так Боже провидіння повело, передачу знімали 7 годин. Народ, ви всі дивилися 40, ха? Прошу? Залишили годину. Ні, ви бачили 40 хвилин з рекламою.
А передачу знімали 7 годин. І тих 7 годин, ви не повірите, що відбувалося. Там була боротьба. Не боротьба Бога, Богом зі чортом. Те, хто каже, що Бог бореться з чортом, ні. Бог є любов, Бог ніколи не бореться. Це зло бореться з нами. Та ми боремося з самим собою деколи. Та? І Бог дає нам цю зброю, прощення, милосердя, дає це Слово Боже, Євхаристія, всі ті таїнства дає для того, щоб знову по-справжньому полюбити, по-справжньому простити. Знаєте, коли дехто навіть там на передачі 7 годин, будемо рахувати 6 годин, вони мене питали, так? Я з ними спілкувався, а годину, ну, будемо рахувати 40 хвилин, вони, як то кажуть, я завжди казав, мою маму мучили. Мою маму мучили. Так? Бо я пам'ятаю, навіть були там люди такі, яких, не знаю, чи підкупили, чи що, це не мої, тільки мене прийшли підтримати. Звичайні люди, які казали до моїх, які приїхали мене підтримати, кажуть, давайте, давайте на їх маму, давайте бачите, що вони роблять. І деякі мої казали християни, люди, що ви робите? Тобто провокації. Те, що часто відбувається в тих передачах, те, що часто відбувається навіть між журналістами чи навіть між іншими людьми, навіть в сім'ї це відбувається провокації. Та? Тобто, чи я є покірний, чи я готовий все зробити для того, щоб припинити це непорозуміння між сім'єю, між собою, між батьками. Та? Чи я готовий зупинитися, коли хтось на мене нападає. Та? Чи я знову, то, що я часто молоді кажу, коли є вогонь, наприклад, так? І є вода. Але часто люди йдуть вогонь на вогонь. Ви знаєте, тоді починається що? Ще більший вогонь. Тому дуже важливо спалювати, тушити цей вогонь. Це хто на тебе нахоче, ну, хоче тебе частково знищити десь, духовно тебе знищити, фізично тебе знищити, морально тебе знищити. Так? І це відбувалося на тій передачі 7 годин. І що мене спасало, це молитва багатьох людей. Коли я в Інстаграмі той час написав багатьом друзям, моліться, бо зараз буде одна така зустріч, ніхто не знав, що буде, ніхто. Але люди молилися. Ті, хто мене прийшли підтримати, їх було 25 чоловік, вони знали, що відбувається в той момент. І я кажу, ви моліться в той час. І ті, хто там сиділи, передачу знімали, мали зніматися 3 години. Знімали 7 годин. Так? Вони завжди шукали, щоб десь знайти такий момент, щоб я зненавидів маму. Так. Щоб я зненавидів вчителів своїх, щоб я зненавидів своїх однокласників. Та, що я зненавидів всіх тих, хто були причиною того, що я став дитиною-сиротою. Розумієте? І це стосується не тільки в тій передачі, це стосується, завжди кажу, завжди диявол буде шукати завжди причину, щоб вас посварити. А Бог завжди буде шукати засоби для того, щоб примирити. Щоб знайти єдність. Бо батько, диявол – це батько брехні, диявол – це той, хто роз'єднує сім'ї. Той, хто роз'єднує в школах, той, хто роз'єднує однокласників, так? А Бог чи Дух Святий – той, хто єднає. Це дуже важливо. Тому я дав зрозуміти на тій передачі з тих 7 годин, що би не було, вміти простити. Що би не було, вміти дати шанс. Що би не було, вміти що? Дати можливість Божому милосерді подіяти. Не твоїм силам, та? Бо кажу, якщо ми, як християни, не тільки християни, люди надіємося тільки на свої власні сили, пропаща ця справа. Не тільки по відношенню, коли я шукав своїх батьків, не тільки по відношенню на навчання. Якщо я тільки покладаю на свої сили, якщо ви тільки покладаєте силу на те, щоб приїхати і зняти цю сьогоднішню зустріч, так? Тільки на власні сили, але не на Бога, тоді вона не так піде. Не так піде. Так? Тому десь я хочу як собі, так і вам побажати, щоб знову, що би не було, не дозволити зловому духові, як то кажуть, так, знищити себе. Отець Пів, один з таких святих, казав такі слова, що диявол має тільки вхід до нашого серця один, тільки вхід – це наша свобідна воля. Або я доїсь, піддаюся ті провокації і починаю нервуватися на батьків, на своїх друзів, на знайомих. Або я не піддаюся, бо, каже, Господь також має тільки вхід до нас, в наше життя, це наша свобідна воля. Бог всіх благословляє, але знову питання, чи я приймаю це благословення. Сонце для всіх світить, але проблема одна, не всі виходять на цей світ, Андрійко, не всі. Не всі виходять на це сонце, щоб зігрітися. Та? Ми часто, не всі виходять на це світло, щоб бути в цьому світлі. Ми буваємо часто в темноті. Та? В темноті свого серця, в темноті свого розуму.
Так? І тому десь така є проблема. Так, я пам'ятаю на передачі, коли там були ці моменти, бо там цього вам не показали. Якщо показати 7 годин, що там знімали. Так? Там не показали по відношенню навіть моєї дівчини, з якою колись зустрічався, по відношенню навіть деяких моїх вчителів чи навіть моїх однокласників. Так? Це була проблема, що вони знову шукали, щоб тільки... А я казав ні. Ні. А чому? Бо мені в той момент допомагала молитва моїх друзів. І навіть коли я сидів там, задавали питання, я завжди собі в той момент: Ісусе, довіряю тобі. Чи Господи Ісусе Христе Боже, помилуй мене грішно чи нас грішно. І це мене тримало. Те 7 годин мене тримало. Коли я вийшов з цієї передачі, то голова так боліла. Дуже боліла тоді голова. Чому? Бо я, по-перше, це взяв собі також до серця. Всі би бачили ви тоді, коли я плакав. Ну, хто дивиться цю передачу, я там був момент, коли я заплакав. І всі думають, та як 35 років плакати? І я знову нагадую, що в першу чергу ми є всі дітьми. Найдорослі люди, по 60, але ми є ще діти. В діти Божі, діти цього світу, в тому розумінні, що ми ще все одно є така, цей такий момент, що хочеться ще поплакати, хочеться порадіти, але по-справжньому порадіти. Так? І був цей такий момент, коли я плакав, бо чому? Я боявся, як людина, що мене батьки не приймуть. Так? Бо я пам'ятаю навіть з історії моїх однокласників, що були такі мої однокласники, яким батьки казали, що ні, це не я, твоя мама. І їх ламало. Їх духовно ламало, їх психологічно ламало. А кажу, Господь мене приготував до цього, так? Що я, дякую Богу, вже був тоді богопосвяченою особою, так, монахом. І Бог мене приготував до цього, щоб сказати стоп. Стоп тому, хто хоче знищити мої стосунки з батьками. Все йде? Люди, вони не могли зрозуміти, як можете вибачити людину, яка скільки... суб'єктивна зла вона принесла ваше життя, якщо порівнювати з іншими людьми, в яких повноцінна сім'я. А одна з прихожанка вашого храму, вона вашій мамі сказала, що ви скажіть правду, ми вас ніякого випадку не будемо осуджувати, і ми даємо вам шанс. І коли ви дали своїй матері шанс, як ви думаєте, вона пожалкувала все ж таки про свій поступок? Ну, дивіться, мусите одне усвідомити. Кожен, думаю, по-своєму. Дивіться, каже Ісус такі слова, що чим ми наповняємо своє серце, ми ти живемо. І навіть апостол Павло в своїх посланнях каже, що за останні дні настануть скрутні часи. Люди будуть грошолюби, самолюби, горді, наклепники, батькам непокірні, невдячні, будуть думати погане про багатьох. Ісус каже якраз, що сповнити серце, уста промовляє. Чим ти серце наповняєш, тим починаєш жити. Наприклад, то, що я часто кажу, якщо ми дивимося всякі фільми, фантастики, жахи, бойовики, ми починаємо цим жити. Коли я з молоддю, навіть коли ви приїжджали, пам'ятаєте, я питався вас, хто там, наприклад, які ви знаєте фантастичних героїв. Всі там казали Халк, Спайдермен, Залізна людина. Я кажу, і часто ми хочемо бути на них похожі. І ми починаємо, і хочемо її наслідувати, так? Коли молодь дивиться Спайдермен, то вона що починає, зразу хоче, що? Щоб ниточки звідси виходили, павутинка виходила. Так? Тобто ми починаємо цим наповнятися. Коли люди старші наші дивилися покоління Санта-Барбару, вони з цим жили. До чого просто веду? Коли ти себе чимось наповняєш, ти починаєш цим жити. Коли ти як християнин чи віруючий людина наповняєш себе Божим Словом, ти починаєш цим жити. Так? Але знову, приймаючи Боже Слово, ти починаєш фільтрувати, бо також в Святому Письмі історично Бог показує, були війни, були непорозуміння, але Бог був все одно з ними. Бог показав на історії, що я завжди є з народом. Коли є війна, коли є там вбивство, та, все одно я з цим народом є. Я хочу вам допомогти, але показую, що не я хочу війну, ви самі провокуєте на цю війну. Ви самі провокуєте на те, що ненавидите батьків, що ненавидите своїх дітей. Ви провокуєте, часто журналісти провокують. Провокують для того, щоб хтось нервувався. Була на передачі. Ну, це так. Тобто, це не тільки не мої передачі, це стосується в таких моментах різних, так? І моє завдання в той момент зберегти спокій. І знову кажу, людина, яка часто сповідається, часто причащається. Ми говоримо за греко-католики про тих православних наших, які ми маємо там живого Ісуса під видом хліба і вина. Ми причащаємо, тоді по-інакшому сприймається, тоді ти по-інакшому сприймаєш кожну справу цього життя. Так? І знов, на моїй передачі, коли було цей момент. Я знаю одне, що мама мені сказала, що її обдурили, що я помер. І я повірив. Я не знаю чому, але десь, може, Бог мені підказав внутрішньо, Дух Святий, що це правда.
Може, і мама і неправду сказала, мені не мені судити. Можливо, кажу, Бог є справедливий суддя, що за добро нагороджує, а за зло допускає випробування. Ну, і це слово кара є, так? Ми це користуємо, це слово, так? І знову, я кажу, Боже, якщо ти знаєш цю правду супроти моїх батьків, супроти тих лікарів, які обдурили мою маму, що я помер, так? Ти знаєш тільки правду, чому це сталося. І моє завдання сказати, Боже, що би не було, прости їм. Чому? Бо ти мені прощаєш. Чому? Бо Ісус сказав. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І знову кажу, ми часто, Боже, я хочу, ти мені простив. Кажу, добре, я готовий простити, але проблема одна твоя. В чому? Ти не готовий цього прощення прийняти. Ти не готовий, знову, я кажу, ну, де таке порівняння, я часто кажу, є морозиво, але ти купи морозиво. Є машина, а ти в машину сядь. Є маршрутка, бо можна в гроші з Франківська прийти пішки. Це буде довше, Андрійко. Але ви що зробили? Взяли машину, машину заправили, ні? І приїхали. Так само духовне життя, що, щоб швидше простити, щоб правильно, ну, десь зрозуміти, правильно переосмислити і дати цю правильну відповідь на основі Біблії, як ми християни, та, то треба наповнити себе цим словом. Треба пережити це слово, та? І взяти це слово, пережити, і тоді що? Через це слово дати можливий шанс. Тому я завжди казав, тільки Бог знає правду, але для мене не важливо, що було. Та саме, пам'ятайте, знову, для Бога не важливо, що було до того часу. Йому завдання, яким ти станеш від сьогодні. Які ти зробиш кроки для того, щоб бути з Богом. Та? Бо часто молодь каже, та я почекаю там пізніше. Навіть на дівчинка в інстаграмі пише, там каже, я до 30 років там поживу, а потім піду в монастир. Ка, можеш зараз? Вона каже, ні, ще трошки хочу погрішити. Ну таке, ну, смішно, але одночасно боляче, так? Вона десь так з насмішкою сказала. Ми часто десь хочемо, так, знаєте, прожити це життя, бо каже, зупинися, ні, схаменися. Тому я кажу, щоб правильно побачити цю ситуацію, ти не будеш їй до кінця знати правду. Це не стосується тільки по відношенню моїх батьків. Це стосується кожної ситуації. Щоб засудити наркомана, щоб засудити пияка, наприклад, та? Щоб засудити нашу молодь, яка зараз займається, чи дивиться порнографії, чи грає ігри, там, чи робить щось погане. Треба прожити її життя. Щоб зрозуміти, чому людина курить. Ми чому... не можемо зрозуміти. Та, що, до кінця ні. Якщо ми не живемо її життя. Та. Тобто ми беремо на основі, знову кажу, всяких тих тверджень цього світу, на основі всяких фільмів, там, дописів, всяких, так? Але до кінця ми нічого ніколи не будемо знати, правду. Так? То я, знову, для мене, я кажу, неможливо, яка там правда достовірна. Я мамі повірив. Я мамі повірив на правду, що дійсно мама цього, що маму обдурили. Так? І ви не будете, я навіть після передачі, коли це вже було час коляди, я ходив колядувати в Києві, тоді, і мені багато батьків розказували, що в них така сама ситуація. Що були в лікарні, батьки сказали, лікарі сказали, що ми поховаємо вашу дитину, вона померла, не переживайте. І, ну, і люди як то кажуть, бо знов, центральна країна, Україна, перепрошую, і навіть взяти нашу цю Західну Україну, це інша ментальність духовного життя, чим центральна Україна. Та? І ти мусиш усвідомити, що там по-інакшому справі. Якби вам комусь сказати, що ваша дитина померла, то ми б сказали, давайте ми її поховаємо, ні, зразу. А там інакше трошки, тому знову... Ми не можемо зрозуміти. Та, до кінця, та? Але до чого просто веду, що дати шанс до кінця і вміти простити. Але знову нагадую те, що я говорив на початку, щоб вміти простити по-справжньому, треба зрозуміти, як Бог тебе любить, як Він тобі готовий прощати. І це прощення треба ще прийняти. Ми часто шукаємо чудес, і це є правда. Для мене чудо було, коли я батьків знайшов. Для мене чудо, коли зараз ця конференція з вами. Часто я людей питаю, коли люди приїжджають сюди до Гоша, до чудотворної ікони, яка є з 18 століття копія, і люди питають, люди, чи ви бачили в житті чудо? І люди кажуть, та там десь бачили, мені Богородиця з'явилася, десь мені Ісус з'явився. Ні. Чи ви ще бачили якесь чудо? І кажуть, не знаєш, що говорити. Кажу, сонце світить чудо? Кажу, так. Пташки співають чудо, ні? Та дитина народжується і чудо. А я часто молоді кажу, хочеш побачити чудо? Андрій, хочете чудо побачити сьогодні вечором? Подивіться в зеркало. Подивіться в зеркало. Тобто ми часто десь шукаємо там, а Господь каже, ти моє чудо. Навіть те, що я тебе створив, це є чудо. То, що люди зробили, це вже інше питання, бо люди не створюють, тільки Бог створює. Люди роблять. Та? Тому я даю ще раз собі і вам зрозуміти, що мама сказала, я прийняв це слово, я повірив в це слово.
І що би там не було насправді, тільки Бог знає правду. Але ми повинні давати шанс. І то, що я мамі казав на передачі, для кожного з нас, для мене не важливо, що було, для мене важливо, що зараз відбувається. Так само для Бога, пам'ятайте, якщо ви покаялися, прийняли це прощення, то, що Ісус каже, найбільше чудо, я даю це прощення в тайні покаяння через священника та своє милосердя, приймаєш, я кажу, я тобі даю цей шанс, тільки його треба прийняти. Знаєте? А от є не важливо, що було, важливо, що зараз. Так. А як зараз у вас склалась відносини? Однозначна відповідь. На солоді. Після передачі була спокуса вже не їхати до батьків, чому я був дуже втомлений. Але внутрішній голос, Дух Святий каже, ні, все-таки їдь. Тато був вдома в той час, я пам'ятаю, я приїхав до батьків, тато дивиться на мене і каже, точно схоже на мене. І коли ми зустрілися, ми поспілкувалися, вони мені приготували їсти, вже не я не їв, бо я вже не міг їсти, я дуже був втомлений. Я кажу до наших батьків, подякуємо Богові за те, що мене одного знайшли. І дякувати Богу, до сьогодні, 3 роки вже пройшло, да? І дуже гарні відносини з батьками, але чому? Не тому, що хтось хоче, тому що я цього хочу, тому що батьки цього хочуть. Ми часто чекаємо, що хтось цього зробить, те зробить. Наприклад, є такі батьки, які кажуть, а мій син не ходить до церкви. Або, наприклад, батьки, діти кажуть, а мій тато каже, де до церкви, він сам не хоче. А він не хоче молитися, а він там... Я кажу, то ти молися. То ти ходи до церкви. То ти читай Біблію. А він в Інстаграмі не хоче говорити про Бога. То ти говори про Бога. Так? Тобто, так само, знову по відношенню цього. Якщо ти чекаєш від когось, щоб тебе полюбили, не то. Якщо ти чекаєш від когось, щоб хтось тобі дав мир, не то. Ми говоримо про Божий мир, це інше. Але твоє завдання – мир дати іншим. Твоє завдання – дати любов іншим. Твоє завдання, наше завдання християн – дати цю справжню радість, яка є в Божі. Любомир Гузар, голова нашої церкви, колись дуже гарно сказав про відношення раю і пекла. Він каже, людина, яка живе тут з Богом, вона вже є в раю. Бо рай – це що, каже апостол Павло? Це не є їжа і пиття. Чіпси, як казали, одна дитина запитала, що для вас є чіпс? Ну, небо. Вона каже, на халяву чіпси. Це дитина так собі уявляє, що там все безплатно, та? Бо там безплатна любов, вона вже тут починається. І знову, небо, рай – це вже тут, стосунки з Богом, стосунки з ближнім. Та? І пекло вже також, як каже Любомир Гузар, вже є тут. Це коли ти не любиш, коли ти не даєш, не маєш цього миру, який Бог тобі дає, не маєш цієї справжньої радості, вірності не маєш супроти Бога, супроти дітей своїх, чи навіть чоловіка і дружини. Вірність. Та? І тобто, це вже життя починається тут. Тому за тих 3 роки дуже багато змінилося. Та? Ми з батьками разом молимося. Дехто мені каже, коли я кажу, ви з батьками молитеся разом, але треба. Дехто каже, я чому кажу, чому важливо разом молитися? Коли одна лампочка світить, це є добре. Коли 3 лампочки? Краще. 4 лампочки? А у вас сім'я ще 4? Коли ви спільно збираєтеся, більший результат. Коли ти прибираєш на квартирі в себе чи вдома, сам, о, тим більше 5. Та? Коли ти прибираєш, наприклад, в хаті один, це добре, але це займе довго часу. А коли разом прибираєте? Розумієте? Коли один прутик, це і добре, коли 5 прутиків, важче вломати. Розумієте? Так само молитва. Коли ти сам молишся, це і добре. І Господь каже, молися. Але коли двоє збираються, моє ім'я, каже Господь, там я серед вас. Тобто обітниця Бога. Як беру цю обітницю, коли спільно молишся, супер. Чому Бог там між тобою є? Та? І друге, тоді спільна молитва має більшу користь і більший результат. Це мусимо християни усвідомити. Та? Тому я хочу вам цього побажати. Та? Тому коли я до мами дзвоню і кажу, дехто каже, а як ви з батьками часто бачитеся? Кажу, ні, з батьками тільки раз в рік бачуся. Чому? Бо я богопосвячена особа, і в нас так є в монастирі, коли ти своє присвятив життя Богові, ти батьків відклав на перший план. Це стосується кожного, не тільки монаха. Бо каже Господь, якщо ти любиш більше батька, ніж матір, ніж мене, ти недостойний мене. Що це означає любити батька менше, ніж Бога? Не прив'язатися до них. Не прив'язатися до своїх дітей. Це означає. Не прив'язатися до діякона Пахомія, так?
А це означає любити Бога. Є. Нема, Господи, тобі слава. І тому, коли я мамі дзвоню, то я не питаю тільки, як там її здоров'я, як тата. Я кажу, мамо, давайте раз ще помолимося, Отче наш. Я це використовую. З батьками я вже мав можливість бути відпочити, десь ми поїхали. Моя мама також перший раз в житті була на схід, на Західній Україні. І коли вона була, то вона мені потім сказала, що вона ніколи в своєму житті, вона каже, я завжди мріяла бути на Західній Україні. І моя мрія збулася аж 60 років. Бо хто знає, чи би так було. Та? Коли, ото що кажу, якщо в нашому житті стається щось, ми часто задаємо Богу знову, чому? Я хочу ще раз побажати. Менше питання, Андрійко, чому? Не чому, а для чого? Коли ти задаєш питання, для чого, ти розумієш, для віруючої людини це є для вічного спасіння. Для чого? Каже апостол Павло, хто мене відлучив від Христової любові? Що мене відлучив від Христової любові? Утиски, переслідування, нагота, друзі, сім'я. Що? Нічого. Але знову, там є гарні слова. І я впевнений. Що би не робили на ті передачі цих 7 годин, я впевнений, що я з Богом зможу. Що би не сталося, що би світ не говорив супроти мене і моїх батьків, супроти моїх друзів, але справжніх друзів. Не ті друзі, які люблю з тобою, то чи то, та той, хто хоче жити з Богом. Бо справжній друг казав колись один святий, якщо є ти, Ісус і Андрій, ви справжні друзі. Якщо між нами нема Бога, ми не справжні друзі. Це дуже важливо. То, що кажу, знову, не чому, а для чого. Для чого я став монахом, для чого я став студентом, для чого, на що я буду одружуватися, на що дітей родити, на що ця, ну, ця зустріч сьогоднішня, для чого? Для вічного спасіння, що хтось послухає і зрозуміє, а хтось на собі говорить, я буду далі робити своє. Тому сьогоднішні відносини, нагадую, знову з батьками мене дуже гарні. Чому? Бо тому що цього Бог хоче. Для мого спасіння, тому що я розумію, що це буде для мого добра і для тих, хто і для спасіння навіть моїх батьків. Та? Моя, наприклад, рідна сестра Юля, наприклад, і мама, вони є протестанти. Мій тато є православний, а я є греко-католик. І то, що апостол Павло часто каже, немає юдея, ні грека, ні вільника. Все є в Христі. Так само це твердження треба дати зрозуміти, що немає. Православні, католики, протестанти, чи ми є греко-католики, є в єдності з Римом. Та? Все є в Христі, все є в любові. Це дуже важливо. Тому наше завдання чи в сім'ї, чи в школі, чи в університеті, та? Чи в коледжі, чи в монастирі, чи, наприклад, в християнстві шукати ті канали, які будуть єднати. А нас, християн, не щось єднає. Це й проблема, що часто думають, що нас їдає традиція. Ні, нас єднає спочатку хтось. А цей хтось, це ім'я хто? Ісус. О, для нас. Понятно? Також у вас три матері, як ви їх називаєте, тобто які вас виховували. Розкажіть про них трошки. Ого, три матері. Андрійко. І четверо. Більше тримай. 100 матерів. 100 бабусів, нам може 200 навіть. Коли ти дитина-сирота, ти завжди шукаєш зачепку. Шукаєш зачепку, щоб не втратити ті справжні стосунки, нагадую, з самим собою, але знову, як віруюча людина з Богом. Та? І ти коли вчився в дідомі, то завжди, я до всіх говорю, мама. Я приїжджав в то село, там місто, я завжди в Тернополі особливо, та? Коли я почався навчатися в Теребляйській гімназії, так? То там я теж і до вчителів говорив, деяких мама, так? Одна із них, то Оля, Іваня, Оля Буйнайна, так? І до деяких навіть, там були, нас няні були такі, що нас там доглядали в гуртожитку. Я до них казав бабуся, так? І вже бабуся, значить бабуся пенсію дасть. Ну так, жартома, так? Тобто десь такому макарому, так? І коли ти навіть з молоді зустрічав, то казав, будеш моя сестричка, будеш мій братик. Коли я зараз, навіть богопосвячена особа, там спілкуюся з молоддю, кажу, а маєте сестричку, братика? Вона каже, ні, можна я буду вашим братком? Вона, так, хочу, в мене такого братика прикольно, ну так, образно. Так? Тобто я завжди мав дуже багато бабусів і мамусів. Так? Але для мене, ті, хто мене найбільше підтримували, Господь, через яких підтримував, це, знову нагадую, мама Володимира зі села Сущина. І мама хресна Оля, яка відійшла багато років тому у вічність, а Господь її забрав. Бабця Ганя,
Так, це ті дві ну, ті три особи, які десь найбільше мені допомагали, так, встати на ноги, бути, мати ті справжні стосунки з Богом. Так? І до сьогодні я з ними знов телефоную, спілкуюся, молюся з ними. Так, тому я до сьогодні приїжджаю, і навіть моя сестра Оля, то вона мені постійно каже: братик, диякон Пахомій. Мама мені дзвонить, каже: синочок, диякон Пахомій. Так? Тобто можна ці такі речі говорити. Тому ну, зараз гарні кажуть, теж вона є одну з пам'ятаю, моя мама в Києві, мама сущина Владя Володимира, вона там є, так? І, наприклад, мама, ну там бабця, то я роблю конференцію, і ми четверо молимося по телефоні, щось кілька слів говоримо між собою. Так? Тому маємо гарні сьогодні з ними відносини, також спілкуюся, телефоную. Так? І я кажу, дякую Богу за те, що Бог. Бачите, нема в того, не то, щоб, пам'ятаєте одне, часто люди кажуть, це Бог хотів. Ні. Бог в Старому Завіті каже такі слова, я Бог, який творить добро і допускає зло. Чому зло Бог допускає? Бо ми хочемо цього зла. Ми, добровільна воля на нас, кожної людини, ми вибираємо це, часто це зло. Та? І теж каже, диявол нам шепче, і ми часто піддаємося цьому шептанню і починаємо що? Лапатися цьому. Каже апостол Петро, що диявол ходить навколо нас, як лев ревучий, щоб нас зажерти. Так? І каже, головне не піддатися. І вмійте, зброя. Для нас християн зброя – це що є? Боже Слово. Для нас християн – це є хрест. Так, каже апостол Павло, я не соромлюся Христа, бо це є сила моя. Так? Я не соромлюся Євангелії, бо це сила моя. Так? Для нас християн знову – це є ці таїнства. Особливо, каже, екзорцисти – що ми не повинні боятися диявола. Церква на його. Чому? Бо він же переможений. Він же переможений ким? Ісусом Христом на хресті. Але це і буває, цей людський страх, десь ми піддаємося йому. Та? Але знову кажу, якщо часто сповідаєшся, причащаєшся, читаєш Біблію, спільно молишся вдома, тоді ти тримаєшся з ким? З Богом. Сміт? А якщо ти не молишся спільно, тоді ти починаєш давати кому діяти. Не тому, кому потрібно. Так? Тому знову, я кажу, ще раз нагадую, неважливо для Бога, хто ви були, але вчасно прийняти це Боже милосердя. Диявол колись сказав святій Фаустині, не говори людям про Боже милосердя. Бо Бог не такий милосердний, як ти думаєш, це так диявол каже. Так? Каже диявол, не молиться за грішників, казав святій Фаустині Ковальський. А вона каже, я все одно буду молитися. Бо так Господь казав, моліться за ваших ворогів. Благословляйте тих, що вас проклинають. Та? Коли тебе на передачі ті там починають, то час ти молися за них? Коли хтось провокує тебе до цього, щоб знищити твої стосунки з батьками, чи з дітьми, ну, чи з однокласниками твоїм, чи з друзями, справжніми друзями. Та? Тому до сьогодні, я кажу, дуже гарні відносини з моїми рідними, з моїми з родичами, ті, які, по моєму серцю, ті, які мені допомагали. Та? Там є одна така, я пам'ятаю, бабуся, вона вже відійшла в вічність, бабця Марія. То вона теж дуже багато вклала, Господь через неї вклав мені, що сьогодні, якби не Господь через неї, то я би сьогодні був тим, ким я сьогодні є, Бог посвяченою собою. Знаєте? Як вони появилися в вашому житті? Хто? Всі ці троє жінок, які у вас слухали. Як ви, отак і ви появились в моєму житті, так і вони майже. Бог звів. Я тоді, коли вчився в дідомі, в Коробці, то тоді з інтернату нас брали хрестити. До Христу. І тоді якраз взяли мене хрестити до Христу в Тернополі, з Коробця, з дідому. І після чого я познайомився з татом хресним, який є з Польщі, Петро Сивіцький, з мамою хресною Олею. Так. І після них я вже познайомився і з Володимирою. Потім я познайомився з мамою, там будемо рахувати тих, які є не з вами мами, в школах. Так. І до сьогодні я, дякую Богу, знайомився зі всіма людьми. Так і до сьогодні. Ви затронули інтернат. Прошу? Ви затронули інтернат. Так. На програмі ми чули про деякі неприємні речі, які там відбувалися. Про вихователів, які знущалися над дітьми. Чи відчували ви образу тоді на них? Адже ви... А ви не питайте ніколи, що було, бо не пам'ятаємо. Зараз ви... Не розумієте, дивіться. Проблема в чому багатьох людей. Всі хочуть повернутися в минуле. І всі в минулих шукають щось погане. Коли люди починають між собою сваритися, ви зустрічаєтеся з дівчиною, ви їх з нею зустрічаєтеся, бувають якісь непорозуміння.
Ну, ні, але в більшості це так... Ну, є такі моменти, але все одно є моменти, я не знаю, як у вас, але є, коли дівчина обстрілюється з хлопцем, або батьки, там, чоловік з дружиною, то згадують все, що було погане. Ніхто не згадує, що було добре. Те, що ви казали, вони вогонь на вогонь. Тобто, це є проблема, а чому, знову нагадую, чому проблема тут, проблема в тут. Проблема стосунки з Богом, проблема, що ми накидаємо себе не тим, що потрібно. Так? Не Словом Божим, там, де Господь говорить про прощення. Тому я не можу сказати, що було 20, 25 років тому, чи 30 років тому, коли я був в інтернаті, і як я тоді, які я мав відносини з вчителями, в тому розумінні. Мене, навіть в школі вчили, що би не було, прости. Що би не було, дай шанс. Тому, що було колись, тоді тільки Бог знає, правда. Але я дякую Богу, що сьогодні є те, що є, що я в серці не маю зла на когось. Я не маю зла на тих, хто навіть нищив Україну. Чому? Бо цей дар дав мені Бог, який я розвиваю. Знаєте, читаючи, знову нагадую Біблію, часто сповідь, причастя, проповідання Божого Слова, людина, яка має Бога в своєму житті, але про нього не говорить іншим, ну, через соціальні мережі навіть, вона не дозволяє Богу діяти по-справжньому. Вона, знаєте, хто егоїст такий називається, що я такий Бог. Та Бог хоче через тебе спасти інших, це дуже важливо. Так? Я пам'ятаю, коли Ісус сказав святій Фаустині Ковальській, говори про це милосердя, бо коли Ісус сказав, що через цю ікону Він обіцяє перемоги над ворогами, а Він обіцяє, Він виконує. Той, хто молиться, верить до Божого милосердя, я обіцяю багато ласк. А ласку також є любові. Так? І коли ти кажеш, я пам'ятаю, коли я 8 років познайомився з цією іконою, з святої Фаустини Ковальської, з її життям, так? То там Ісус каже, робіть, що в ваших силах, говоріть про це милосердя, говоріть про цю ікону, говоріть про верицю, а я доповню все, що буде не вистачати. І коли я 8 років цієї справи почав займатися, я почав проширювати, говорити про це. Ви не повірите, я помітив, що дійсно Бог мені дав цей дар любові. І я його приймаю, але не тільки взяв, я його розвиваю. Андрійко, я розвиваю цю любов. Ваше завдання – розвивати любов до дівчини. Не зупинитися тільки на тому, от як одна дівчинка в інстаграмі мені недавно пише, я хлопця залишила. Я кажу, ну, питається чому? Тому що він від мене вимагав гріх. Він хотів, щоб я з ним переспала на 10 клас. Я розумію, що я неправильно зроблю, і він неправильно зробить. І я його залишила, бо бачу, що він не хотів ті справжні стосунки. Так? І так само повідно, що чому люди залишають Бога? Чому люди залишають сім'ї, чоловік, дружину? Бо немає справжніх стосунків з Богом. Немає справжніх стосунків в сім'ї. Розумієте? Так? Тому я ще раз нагадую, що що було, то загуло, як то кажуть. Так? Як було там насправді, тільки Бог знає. Може, десь мав як людина таку маленьку образу, але все одно вчив мене Бог. Прощення, прощення, прощення. Чому? І прости нам провини наші, як і ми. Нагадую, Бог готовий простити, але чи я приймаю це прощення? А Бог дає це прощення, коли ви готові простити іншим. Чому у вас якийсь друг в інтернаті? О, багато, всі майже. Песики в мене були, друзі. Більшості песики. Ну, були друзі, звичайно, що завжди, але найкращого друга не було. Ніколи. Важко знайти друга найкращого в житті. Навіть ти ніби знаходиш, проживаєш там 50 років, можеш з ним, і все одно приходить момент, що може людина тебе зранити. Тому Ісус каже, я твій найкращий друг. Називаю вас друзями, Ісус чому каже? Бо я вам все об'явив. Але питання, чи я це об'явлення приймаю? Та, я, каже Ісус, я хочу, щоб ви були моїми друзями. Але каже, якщо ви стараєтеся зберігати, що я вам кажу, то ви також мої друзі. Тобто ви відкриваєте на мою дружбу. Тому для мене, як віруючої людини, так? Бо я в цьому виховувався все своє життя. Може той, хто не вірить в Бога, що поки що, він по-інакшому сприймає дружбу. Так? Але я не можу відкинути дружбу по відношенню Ісуса, бо Він нагадує мені про цю справжню дружбу. Тому багато людей. Ми з друзями ходили, як то кажуть, і я коли в школі тут я був діджеєм. Останні 3 роки я був діджеєм в школі. Навіть дехто каже з молоді, монах-діджей? Не монах-діджей. Я був ще не монахом тоді, коли я був діджеєм. Так? Тобто я до сьогодні вмію танцювати брейк-данс нижній. А чому? Бо практика. Так само, щоб вміти прощати, мусить бути практика твого життя. А практика – це що? Ходити до церкви, молитися в сім'ї, молитися рано, вечір, пробувати. Та? Каже одна дівчинка, що робити, якщо я забула помолитися? Постав нагадування в телефоні.
Як то кажуть, як холодильник, хочеш щось взяти, то пишеш на холодильнику, не забудь пообідати, повечеряти, ні? Так? Тобто собі наставте нагадування, рано став, не забути помолити, не забути полюбити, просто йти. Це дуже важливо. Так? То мав друзів, ви ж мій друг. Ні? Ви мій друг? Я ваш друг. Все, з вас 10 гривень, домовилися. Ну, що такое? Так. У 25 років вас відправили в Білу Церкву на практику, і ви мали можливість навідатись до квартири, де живе ваша, де жила ваша бабуся, а ви думали, що там живе ваша мати. Коли ви відкривали двері цієї квартири, що ви відчували? Спокій. Спокій і одночасно тривога. Я не знав, що станеться. Коли йдеш на екзамен, ти ж не знаєш, як екзамен пройде, але ти до нього готуєшся. Я коли йшов туди, я готувався духовно. Я молився, я чекав, ну, десь віру, що Господь зробить, знає, як зробити це, так? І коли я вже, ну, знаємо, ті передачі, коли я прийшов, то, звичайно, але знов, не судіть. Каже Господь, чому ти судиш ближнього, бачиш в нього скалку, якщо в тебе є колода, вийми з п'ятої школи, тобто побач свої недоліки. І людина, яка бачить свої недоліки, каже ті отці, тоді вона не дивиться на чужі недоліки. І коли я зайшов, звичайно, коли я зайшов на цю квартиру, звичайно, коли я почав спілкуватися, я чекав одного, але вийшло зовсім інше. Але це Бог допустив для чого? Щоб ще цих останніх 10 років мене підготувати. Для того, щоб по-справжньому зробити те, що Господь хоче. А це що? Простити, любити і дати шанс. То, що я про цей борця говорю. Ви стали композитором близько 60 пісень. Більше, ніж 60 пісень. Скажіть, хто вас посіяв любов до музики і як ви взагалі почали нею займатися? Дух Святий. Дух Святий надихає на добрі справи, щоб це знали. І знаєте, так жартую, так, коли, ну, я не знаю, багато є українських композиторів, але колись я ще коли вчився в школі, тато вас знає, Константин Мілагне був такий композитор, так? І він став, часто до нього зверталися різні композитори, щоб найукраїнський композитор до нього звертався, щоб він поставив якусь музику. І десь я пам'ятаю, що навчався в семінарії, тоді перший раз я взяв руку в гітару. І ми з другом кажу до нього, давай навчимося грати на гітарі. Він каже, добре. Він навчився, я навчився, він ні. Я часто так через це порівняння. Є люди, які кажуть, давай повіримо Бога. Добре, він навчився, я повірив, а він не повірив. Тобто, чи я докладу зусилля для того, щоб повірити Бога, чи я доклад зусилля, щоб по-справжньому полюбити і навчитися на гітарі грати, там не за себе говорить. Та? І тоді першу пісню, я пам'ятаю, є такий мій друг Роман, ми разом почалися в Тернопільській семінарії, та? То ми разом склали одну пісню. Я тоді якраз вчився з Ютубу, я з Ютубу навчився грати на гітарі, та? Щось сам вчився. Та? І першу пісню якраз я заспівав про любов. Так, що йду я, Господи, за тобою, люблю тебе, Господи Ісусе, так? Долай ці кроки. То першу пісню, яку я, можна сказати, записав сам музику і слова з тим хлопцем. Так? І з того часу Дух Святий провадить до сьогодні, що я ставлю більшості музику, мені дають слова, є така добра, я її теж називаю мамою, так ми говоримо, так? Пані Анна, так? Тихо в ліс в Тернополі, то вона авторка багатьох творів своїх таких, так, Дух Святий. І на її слова я ставлю музику. Більшості. Або на інші, які мене просять. Часто задають питання, чи інтернет не шкодить нашій молоді. Як ви думаєте? Залежить від людини. Тобто одна людина може там деградувати, а хтось розвивається, шукає корисні. Я, наприклад, теж на гітарі навчився грати за 5 місяців, може 5 місяць, чисто з Ютубу. Тому я думаю, якщо вивчати, то можна і англійську вивчати. І соціальні мережі. Соціальні мережі. То можна заробляти, можна розвиватись, можна робити те, що ви робите, а можна деградувати. От то, що кажу, дуже багато християн через TikTok, особливо в Instagram, втратили віру в Бога. Дуже багато. А є навпаки, які не вірили в Бога, і через TikTok почали вірити в Христа. Залежить від людини. То, що кажу, фільтруй. Мій правильно використає. Я пам'ятаю, одна дівчинка каже, все, мені вже надають TikTok. А я кажу, а знаєте, чому вона надаю? Бо ви про себе там говорите. Не про щось, про Бога. Ну, ми говоримо як для віруючих людей. А ви пропагуєте себе. Так? Але знову, чому я навіть коли своїм друзям кажу в Інстаграмі, кажу, чому ви не хочете говорити про Бога? Ви ще його, значить, не зустріли до повноті. Ви ще не, ну, не от нема тих справжніх. Бо Господь каже,
Хто соромиться мене перед людьми, того я посоромлюся. Ця справедливість проявиться моя супроти цих людей. Чому ми соромимося говорити про Бога? Тому що ми ще не зустріли його по-справжньому. І ви не будете, є в мене друзі, які в соціальних мережах, навіть вчора мені писали, що кажуть, знаєте, коли я почала говорити про Бога в соціальних мережах, то мені казали, що я якась не та. Хто каже, що ти якась не та? Той, хто не розуміє, хто ти є насправді. Тому, Андрій, я не знаю вас достоменно, але і не знаю вас. Але я бажаю від сьогодні попробувати жити по-справжньому трошки з Богом. Тож казав, від сьогодні спільно моліться в сім'ї. Це стосується кожного з нас. Та, по-справжньому десь переживати ті стосунки з Богом, і коли ви з ним будете переживати, тоді ви схочете про нього говорити всюди, де вас Бог буде пхати, навіть в соціальних мережах, в TikTok. Там я роблю прем'єр-сесії дуже часто, навіть в третій ночі деколи. І мені приємно, що навіть підлітки в третій ночі стоять, моляться, а потім лягають далі спати собі. Та? Тому інтернет, воно, я кажу, або ножиком ти когось можеш зарізати, або ти можеш хліб з маслом намастити. У вас обмежений час, і загалом ми затронули всі теми, які я хотів. Тобто ми поговорили і про маму, і про інтернат, ваше ставлення до цього, про музику, про релігію. Тому, в принципі, ми вже завершили. Зараз ми заспіваємо пісеньку на кінець. Де любов, там і щира молитва. Де любов, там присутній самот. Де любов, там кінчається битва. Де любов, там немає тривог у серці, там присутній самот. Там присутній самот, причастя. Де любов, там і щира молитва. Де любов, там присутній самот. Де любов, там кінчається битва. Де любов, там немає того, там присутній самот. Там присутній сім'ї Бог. Там присутній у школі Бог. Там присутній сам Бог у нашому серці, присутній Бог. Наш